Треба вертатися у село. Я знав, доста голосна заявка, або все зась буде таке відео, де я не писав собі ніякий наперед сценарій, просто мав деякі думки, які б хотів вам розказати. І я рахую, що треба вертатися в село. І діло тут не у глобальних економічних факторах, і не в тому, що було б добре садити свої булі, бо не знаємо, як буде завтра. Ото все насправді серйозно, або низько хочу поговорити за бесіду, бо зайсеся думати доста часто в послідню очередь, а бесіда дуже важна. Треба вертатися у село. Є така приказка по-англійськи, котру лише недавно почав по-справді розуміти. It takes a village to raise a child. Значить, треба ціле село, аби виростити дітвака. Що то домак значить? Насправді, кіця задумаємо, та дитина много чого убирає у себе не лише із родини, а домак із сурдика, домак із села, в котрому вона живе, від людей, з якими вона цимбурує, з їхніх родин, воно все стікаться, воно все формує того нового челянника. І дитина буде говорити не лише так, як говориться у родині, а так, як говориться домак у селові. Значить, на дитину буде мати вплив ціле село. Просто у одному з останніх відео тому був дуже добрий приклад, бо на сесе дерево я кажу кацва, а такою моя мамка оповіла, такою, коли їм виклав, бо відео мамка ми була написала, ось, і це не добрі, у нас кажеться акацва. Та як так гонно бити, ось у родині, двоє людей кажуть на це іншако і думали, що неправду кажуть, що у нас у селові сякся каже. Я кажу, що кажеться кацва, мамка каже, що кажеться акацва. Бо тут треба розуміти, ось я за кацву конкретно, скорше всього, говорив не з родиною, а з якимись з цимбурами, з котрими я тут у кацву по-справді ходив їсти. Не? Та тільки уважуємо, ось родина не гонна покрити цілу бесіду. Буде дуже много тем, за котрі ви говорите своїми цимбурами, но рідко, а може навіть нігде, не говорите свою родину. І це абсолютно нормально, сяк у всіх. І це значить, ось за якісь конкретні теми ви термінологію будете знати від своїх цимбурів, а не конкретно від своїх родичів. Так само гонося стати, ось ви поєдні предмети будете називати іншако від своїх родичів. Просто споза того ж дісталися то з других джерел. Просто споза того ж за туті теми ви свою родину не часто, авать нігде не говорите. Но треба вертатися у село. Чого я й це кажу? Кіть я хочу, аби мої діти знали говорити по-русинськи, мені треба забиратися геть з Ужгорода. Бо Ужгород не говорить по-русинськи. Тільки знайдуться люди, котрі знають по-нашому, або, никаємо правді в очі, більше на людей у Вароші говорить іпін по-українськи, і з нашого бесідувся не знає авать домак, авать дуже слабо і говорити точно не буде. Значить, навіть якщо будуть люди, котрі добрі розуміють, то вони, скорше всього, не будуть ним говорити. І я можу хоч якся розпинати, не знав, як би ми з своїми дітьми не говорив, вони будуть говорити так, як будуть говорити їхні цимбурові вон, котрих вони будуть рахувати майкрутими. Я це вам кажу сяк, бо сяк є, бо і я був малим дітваком, і я тямлю, як ото було. Значить, кіть я хочу, аби моя дитина знала говорити по-нашому, ото не буде в Ужгороді. Треба вертатися в село. І
Ну, авать у Мукачево. Добре, не подумайте, Мукачево не село, просто так се стало, аж у Мукачеві наша бесіда чується піцицько майдобріги в Ужгороді. Ну, навіть не піцицько, а сильно. Айбо, навіть там, ото не зовсім так, як мені бися хотіло. Та з чого зачинав, тим кінчав. Треба вертатися в село. Бо у всьому Вароші наша культура не жиє. У всьому Вароші нашої бесіди не чути. І кітя насправді, кітя по-справді, по-серйозному хочу, бо мої діти знали говорити по-нашому, не лише розуміли, а знали нормально виречення вчинити по-нашому, вони ся то не научать в Ужгороді. Бо на то треба більше, як нянька та й мамку. Це все, що вам хотів повісти. Надіюся, порозуміли сте, що я цим хотів повісти. Ну. Та на цьому тоді раз конець. Красно дякую, майтеся, будьте здорові.